Є речі в цьому житті, які ти все одно не встигнеш зробити. І краще наперед знати, що це за речі, аби не нервувати з цього приводу. Український письменник Сергій Жадан. Сьогодні у програмі «Книга.UA». Клітка для творчості. Або які шедеври світової літератури були написані за ґратами. Треба це зробити зараз, бо якщо ти не зробиш цього зараз, ти не зробиш цього ніколи. Кіночитання. Напевне, ви чули про мене. Мене звуть Шерлок Холмс. Літературознавець Ростислав Семків дослідить відмінності між творами про Шерлока Голмса та їх численними екранізаціями. В останніх роках ми маємо, просто такий вибух зацікавлення. А також літературний критик Юрій Володарський відрекомендує книжку скандально відомого британського письменника Салмана Ружді. Ружді прятали і охороняли на протяжении 13 років. Письменник Сергій Пантюк поділиться враженнями від «Моря для Шульги». Уперше читав не класичну форму з таким захопленням. І наостанок – вечірні роздуми від зіркової поетеси Віри Полоскової. Пахну димом, солью, сирою листвою. Понимаете, когда тебе говорят, вот наступило завтра, можешь читать, можешь писать, можешь в карты играть. Треба це зробити зараз, бо якщо ти не зробиш цього зараз, ти не зробиш цього ніколи. З тебе глузуватимуть, що в тебе забиратимуть, скажімо, той папір, на якому ти пишеш на цигарки. Небо в клітинку, їжа за розкладом та суворі наглядачі. В'язниця – це точно не місце для натхнення. Утім, парадокс. Чимало літературних шедеврів були написані саме у місцях позбавлення волі. Відтак, книга.UA поцікавилась, що це за твори і які саме внутрішні переживання викликали їх появу. Чем хороша тюрьма? Я прошу прощения за это в высшей степени контроверсийное высказывание. Я знаю людей, которые покупают книжки и говорят, это я на пенсии буду читать. Да, то есть я подумаю об этом завтра, как говорила Скарлетт О'Хара, потому что завтра совсем другой день. Тюрьма – это когда тебе говорят, вот наступило завтра, можешь читать, можешь писать, можешь в карты играть, или предаваться другим нехитрым развлечениям, которые дарит тюремный быт. Книга про короля Артура та доблесних лицарів Круглого столу стала основою для численних екранізацій. Автор цих історій, британець Томас Мелорі, свого часу провів за ґратами 20 років за насильство. Там він і створив свій шедевр. Король умер. Да здравствует, король. Так само один з найвідоміших творів іспанської літератури «Дон Кіхот» його автор Мігель де Сервантес писав у тюремних застінках, куди він потрапив, працюючи збирачем податків. Слухайте мене, великани! Наші сили не рівні, але я сражаюсь за віру і прекрасну сеньору Дульсінею Табоскою. Діло ваше, на це вітряні мельниці. Його спіймали на тому, що там якась нестача, щось не сходиться, якась цифір. І його просто посадили в цю тюрму. І вже там він почав дійсно писати Дон Кіхота. Чому саме Дон Кіхота, знову ж таки? Тому що це була пародія на лицарський роман, дуже популярний того часу. А сам він уже був людиною, яка була позбавлена будь-яких романтичних ідеалів. І, мабуть, оце своє ставлення до життя він і намагався, зокрема, показати спочатку, коли він починав цього Дон Кіхота.
Свій скандальний роман «120 днів Содому» француз Маркіз де Сад писав, перебуваючи за стінами знаменитої паризької Бастилії. Потайки на рулоні туалетного паперу. У підсумку твір таки побачив світ, а пізніше його навіть екранізували. Никакая плотская утеха не сравнится с удовольствиями, даруемыми социальными привилегиями. Иди покушай, иди скорее, умница, ешь. Весь кусок сразу. Главная проблема для письменников. Чи для людей, які вирішили щось писати, все-таки психологія. Шевченко після перших двох років, по суті, перестає писати вірші. Починає писати щоденники, пише прозу, приходить там на російську мову. У випадку з Василем Стусом, 75-й рік, треба було якби вивести його з рівноваги. Карцери, там позбавлення побачень, якби класичний набір. Коли це все не спрацювало, у нього просто вилучили рукописи палімпсестів, а потім ознайомили з актом, що все це знищено. Добрий день, дорогі читателі хороших книжок. Меня зовут Юрій Володарський, я літературний обозріватель, і сьогодні мені хотілося б розказати о книзі Салмана Ружді «Джозеф Антон». 14 февраля 1989 года небезызвестный аятолла Хомейни издал фетву, указание такое, которое содержало смертный приговор британскому писателю индийского мусульманского происхождения Салману Ружди за его книгу «Шайтанские аяты», которую мы привыкли называть «Сатанинские стихи». Что означает эта фетва? Это означает, что любой правоверный мусульманин, если он доверяет Хомейни и его указаниям, должен, встретившись с писателем Салманом Ружди, убить его, где бы тот ни находился. Британская полиция тут же приняла меры. Ружди стали прятать. Говорили, пройдет 2-3 недели, как-то все устоится, наверху договорятся, и мы снимем охрану. Ружди прятали и охраняли на протяжении 13 лет. Название «Джозеф Антон» связано вот с чем. Салмана попросили придумать себе псевдоним, чтобы не называть его по имени Салман или по фамилии Ружди, это было опасно. Ружди подумал, что у него есть два любимых писателя – Джозеф Конрад и Антон Чехов. Эта книга на 900 с лишним, если я не ошибаюсь, страниц в оригинале. Это, в общем, такой манифест, манифест свободного творчества. Протест против любого догматизма, религиозного или какого-либо другого, любого начетничества, любого стремления заткнуть писателю рот и лишить его права на свободную фантазию. Сатанинские стихи, они же шайтанские аяты, до сих пор не изданы ни по-русски, ни по-украински. Многие переводчики пострадали, были жертвы от рук мусульманских фанатиков. Книги Ружди сжигали на площадях, приблизительно так, как это делал Гитлер. Тем не менее, правда все-таки торжествует, и свобода все-таки торжествует. Ружди в конце концов получил возможность более или менее свободно передвигаться по миру, не боясь того, что его убьет какой-нибудь первый встречный сумасшедший мусульманин. Джозеф Антон по существу представляет собой полную историю фетвы от дня ее провозглашения до момента, когда Ружди сказали, что отныне он может не опасаться, уж так не опасаться за свою жизнь. Якщо говорити про екранізації записок про Шерлока Холмса Артура Конан Дойля, ви що, читаєте роман? То бачимо, що в останніх роках ми маємо, ну, просто такий вибух зацікавлення. Окремі фільми стилізовані так під перепрочитання 19-го сторіччя.
Відколи це ви стали поштаркою? Серіал, котрий зробило BBC, серіал «Шерлок». На тобі є штани? Ні. То ясно. Твори Конан Дойля належать до таких негласно, але обов'язково читаних текстів. Нямки. Віддайте їх змії. І ці сюжети досить добре відомі, але вони переплетені, трансформовані. Троє чоловіків ідуть за вами вже півмилі. Їхні наміри явно сумнівні. Що, відповідно, веде як до повторного зацікавлення самим першотекстом, так і до якихось нових висновків, до яких може підштовхнути перегляд цих кінофільмів, цих кінострічок. Якщо брати фільми Гая Річі до уваги, то вони мають дві таких надзвичайно важливих риси. З одного боку, це величезний клубок цих сюжетів. Ми буквально в різних фразах персонажів, в окремих діалогах, ми бачимо, наскільки нас постійно відсилають до якихось інших історій про Шерлока Холмса, які нібито залишаються за кулісами, але насправді ми дуже добре їх знаємо і тому одразу ж пригадуємо. О, ні. Я ж казав, не чіпати. Здається, ви щойно запустили другий детонатор. Дорогенька, краще б ви допомогли мені з цією коробочкою. Трансформована історія з Ірен Адлер, яка перетворюється тепер в такого активного персонажа, що вочевидь суголосно новим гендерним уявленням нашої доби. Який мудрий хід. Гарна міна при поганій грі. Я залишу це. Почитаємо ввечері для апетиту. Добре. І ввечері, і театр. Тобто це культурно збагачений текст. Фільм нас постійно заставляє пригадувати те, що ми знаємо. Постійно спонукає нас наштовхуватися на якісь сліди інших літературних текстів. Не лише Конан Дойля, але й тих, які суголосні цій добі. Я приватний детектив із певною репутацією. Напевне, ви чули про мене. Мене звуть Шерлок Холмс. Взагалі, весь фільм, він знятий в такому стилі, його називають стімпанк, тобто це перепрочитання чи оновлений погляд на епоху пари, на епоху 19-го сторіччя, яка більш збагачена технологічно, ніж це було насправді. Якщо ви вважаєте, що за вами стежить Моріарті, хіба це авто не викличе підозри? Це так зухвало, що не викличе. І сам Шерлок Холмс, доктор Ватсон, ці персонажі в Гая Річі також подані в дещо новому ключі. Десь іде така напівпародійна, а напівсерйозна гра з натяками на можливу гомосексуальність. І нащо ви так на мене дивитеся? Я за вас хвилююся. Ви втратили своє завзяття. Той глядач, який хоче відчитати там подібні натяки, він їх також в цьому фільмі знайде. Подружнє життя. Можливість завести сім'ю. Щоб не сконати на самоті. Думаю, краще сконати на самоті, ніж прожити все життя у пеклі. Можна сказати, що Лондон там зображено більш реалістично, ніж, скажімо, в радянському фільмі, дуже добре всім відомому. У нього странні привички. Он не людим. Отлично. Я теж не дуже общительний. Де Лондон знімають в Ризі, і він такий доволі чистенький. Ну що, не передумали? Мені вибирати не приходиться.
той час Гай-Річі, це такий Лондон, він брудний, він нагадує таку клоаку, але в цьому йому серйозно допомагають комп'ютерні технології, що, звісно, за попередні десятиріччя, в попередніх десятиріччях було неможливо. Нашов. Що іменно? Формулу. Я знайшов реактив, який насаждається гемоглобіном і нічим другим. Щодо головних персонажів, то і в радянському фільмі, і в фільмі Гая Річі, звичайно, вони привабливі, вони цікаві. У мене є та ж добродетель, що і у вашої хазяйки. Я не сую нос в чужі діла. А я люблю совать нос в чужі діла. Шерлок Холмс має бути такою парадоксальною версією джентльмена. От Ватсон, він зразковий джентльмен. Містер Ватсон. Да-да. Це роман? Да. Ви що, читаєте романи? А ви хочете сказати, що не читаєте? Це ж Діккенс. Не читав, не читаю і не собираюсь читати. Я взагалі не читаю белетристику. І, власне, це ідеальна постать для людини, яка має описати оцього розхристаного Шерлока Холмса. Шерлок Холмс Денді, отакий парадоксальний джентльмен. Хорошо. Допустим, Земля вращається вокруг Сонця. То есть, как допустим? Земля вращається вокруг Сонця, но мне в моєму ділі це не пригодиться. Гай Річі, звичайно, не боїться говорити про якісь речі, про які не можна було говорити в радянський час і в радянському кіно. Там про морфій, наприклад, і якісь згубні звички цього персонажа. Вуаля! Для Конан Дойля ідеальним персонажем, звичайно, був Ватсон. Усе мені? А Шерлок Холмс був генієм, з яким доводиться миритися з його якимись побутовими звичками. Докторе, я побоююся за його розум. Він на дієті з кави, листя коки і курева. Я ним займуся. Скажіть, а вам козу доїти не пора? О, дякую, що нагадали мені. Якщо говорити про Шерлок, цей осучаснений серіал, то ми маємо менше інтертекстуальної гри. Інтернет-детективи. Тобто менше перегуків з іншими текстами, з іншим кіно, з іншою літературою. Але він надзвичайно цікавий, тому що всі сюжети перенесено в наш час. Я услышала, что вас избили. Какой ужас. Кажется, Кейт не узнала ваше имя. Да, простите, я... О, после драки всегда трудно вспомнить вымышленное имя, не так ли? Це перенесення одразу робить дієвою надзвичайно важливу пружину будь-якого детективного жанру, будь-якого детективу. Детектив – це небезпека, яка буквально має чигати на нас за рогом. Тобто ці всі екранізації надзвичайно цікаві, вони не гублять першотекст, не відкидають важливості самого Конан Дойля, але те, як вони його переосмислюють, привертає до них увагу і, звісно, вони довгий час будуть викликати зацікавлення не тільки в глядачів, а також і в інтерпретаторів, в науковців, які будуть досліджувати, як саме першотекст Конан Дойля змінився і постає в новому світі. Добрий вечір, сер. Добрий вечір. Ви ні в чому не винні. Музика.
Доброго дня, мене звуть Сергій Пантюк. І зараз ми поговоримо про молоду українську прозу. А в нашій увазі роман Павла Коробчука «Море для Шульги». Павло Коробчук, він взагалі відомий більше як поет, а і це його перший роман. Він не просто прийшов в літературу цей роман, він отримав одну із премій «Коронації слова» і з'явився у луцькому видавництві «Твердиня». Книжка, звичайно, ну, не для кожного, можливо, читача, але я, як такий прихильник, мабуть, класичної літератури, уперше читав не класичну форму з таким захопленням. Тобто це книжка, де реальність не відрізниш від нереальності, де марення заплітаються в якісь події, потім знову ж виявляються мареннями. Персонажі то в житті, то поза життям, то вони помирають, то воскресають. От, але коли ти читаєш цю книжку, перед тобою відкривається унікальний портрет сучасної молодої людини, яка шукає себе скрізь. Вона шукає себе у творчості, вона шукає себе в коханні, вона шукає себе в роботі. Все це ілюзії. І, власне, персонаж, який працює у фірмі, яка торгує ілюзіями, де він розвозить ці ілюзії і потихеньку відсипає потрошечки собі. І потім, ну, я не буду казати, чим це закінчиться, це мають зробити читачі. От, але я вважаю, що такі молоді романи повинні популяризуватися, повинні читатися. Читати їх мають не тільки молоді люди, а й старі, щоб зрозуміти своїх дітей, іноді й онуків. Отже, роман Павла Коробчука «Море для Шульги». До вашої уваги всім читачам. Я помітив, що навіть ті люди, які стверджують, що все вирішено наперед і що з цим нічого не можна вчинити, дивляться на всі боки, перш ніж перейти дорогу. Британський фізик-теоретик Стівен Хокінг. І він говорить їй, з чого мені почати? Відповідь. Я куплю нам хліба, сніму нам клеть. Не бросай мене одного взрослеть. Це хуже ада. Я граю блюз і ношу серьгу. Я не знаю, что для тебя смогу, но мне гнусно быть у тебя в долгу, да и ты не рада. Говорит ей, я никого не звал, у меня есть сцены и есть вокзал, но теперь я видел и осязал самый свет, похоже. У меня в гитарном чехле пятак, я не сплю без приступов и атак, а ты поглядишь на меня вот так, и вскипает кожа. Я был мальчик, я беззаботно жил. Я не тот, кто пашет до синих жил. Я тебя, наверное, не заслужил, только кто арбитры. Ночевал у разных и был игрок. И посмел ступить тебе на порог. И курю, как дьявол, да все не впрок. Только вкус селитры. Через 7 лет смрада и кабака я умру в лысеющего быка, в эти ляжки. Пошлости и бока поучать и охать. Но пока я жутко живой и твой, пахну дымом, солью, сырой листвой. Питер Пен, Иванушка, домовой, не отдай меня вдоль по той кривой, где тоска и похоть. Она говорит ему, и в лесу, у цыгана с узким кольцом в носу, я тебя от времени не спасу, мы его там встретим. Я умею верить и обнимать, только я не буду тебя, как мать, опекать, оправдывать, поднимать. Я здесь не за этим. Как все дети, росшие без отцов, мы хотим игрушек и леденцов. Одеваться празднично, чтоб рубцов и не замечали. Только нет на свете того пути, где нам вечно нет еще 20. Всего спросу радовать и цвести, как всегда в начале. Когда меркнет свет и приходит край, тебе нужен муж, а не мальчик Кай. Отвыкай, хороший мой, отвыкай, отступать рабея.
Есть вокзал и сцена, а есть жилье. И судьба обычно берет свое, и у тех, кто бегает от нее, только чуть грубее. И встает в молчании, оглушены этим новым качеством тишины, где все кучевые и то слышны, ждут, не убегая. Как живые камни стоят вдвоем, а за ними гаснет дверной проем, и земля в июле стоит в своем, синяя, нагая.